Барви великодніх свят. Під такою назвою організували весняний мистецький захід у Закарпатському палаці дитячої та юнацької творчості в Ужгороді 22 квітня 2021 року. Гуртківці подіюну підготували вокальні та танцювальні виступи, а викладачі провели майстер-класи з різних технік писанкарства. Користовую техніку петриківський розпис. Похоже на український. Він мені дуже подобається. Він такий весняний. Дуже подібний до закарпатського, виду. Ось. І ще подобається тим, що це є все-таки рослинний орнамент. Після такої зими, гарної зими, значить, оце є пробудження природи, де ми можемо зустрітися з різними видами квітки. Це і, ну, це є, в принципі, мальованка. Петриківський розпис, техніка мальованка. Крім традиційних технік типу розпису фарбами, воском, природних крашенок та дрябанки, майстер-класи провели й сучасними методиками. Це й писанки з глини, тканини, паперу, круп тощо, як кажуть керівники гуртків, на що фантазії вистачить. Крупу клею і ленточку. Соль. Кокос. Розвивають ручну моторику рук. Ми робимо різні вироби з круп, робимо з сухих квітів. На даний момент ми працюємо до Великодня писанки. Писанки з різних круп, гречка, рис, манка, квасоля. Дітки, потім ще використовуємо різні ленточки для декорації. Дітки дуже задоволені. Влаштовувати масштабне свято напередодні Великодніх свят вже стало щорічною традицією в Подіюні. В рамках цього заходу у нас проходить виставка. У виставці приймають участь ці гуртківці, які займаються у гуртках Подіюну у різноманітних куточках нашої області, всієї області. Сьогодні у нас також будуть працювати майстер-класи і обрядові традиційні народні дійства, хороводи, пісні, забави. Пасхальна експозиція триватиме тут всього 4 дні, тому що експонати перемістяться на Площу Народну на загальну обласну виставку.